Головна ялинка Маріуполя не простояла і дня. Вона завалилася ввечері на День Святого Миколая, коли довкола гуляли люди. На щастя, ніхто не постраждав. Поламані гілки та побиті іграшки. За словами очевидців, штучне дерево повалив сильний вітер, швидкістю якого сягала 21 метр за секунду. Рятувальники розібрали поламані конструкції. Сьогодні вирішуватимуть, як укріпити ялинку.